Ну що, друзі, от і покажу вам продовження відосиків. Наступив момент висадити семена сосни. От такі. Із шишок виходить зернятка. От так. Багато хто спрашував, мене не бачили, що воно таке. От такі от зернятка. Висіваються вони в ці короба, що я показував. От підготовлюємо короба, зрихляємо землю і будемо висівати семена. Тоді виходить такі гарненькі, як щіточка, тільки не дуже густі і не рідкі. Треба зробити так, як воно положено бути йому. От ми три короба засипали. Це в нас сиротина. Почва, що рядом, негодна. Вона дуже така красна, асфальт. А от це ми попривозили із ольшатників, ну як би сказати, торф. Під низом дренаж. Це в нас знаходиться там кора. Ну, бачили, як я завозив. Люди поділили короба такі. Ми посіємо, потім будемо їх накривати. Також агровочитим сіткою. Затіняючою сіточкою, щоб не погоріло. Розкинемо полів, туман. Чи подивимося, що, як воно буде лучше. І отак це відбувається. Зараз я поможу дівчаткам пограбити, а потім будемо знімати, показувати. Когда проснутся пчелки, тогда причешут челки, умоются над лужицей и по лесу закружатся. То пчелок уважает, то к ним не пристает, того они не жалят, тому приносят мед. Им каждая ромашка нальет нектара в чашку, и даже одуванчики нальют нектар в стаканчики. То пчелок приносят мед. А кончится работа, нальются медом соты, и вечером на пасеке сыграют пчелки в классики. То пчелок уважает, то к ним не пристает, того они не жалят, тому приносят мед. Когда зима завьюжит и льдом покроет лужи, оденут пчелы валенки и лягут в соты паиньки. То пчелок уважает, то к ним не пристает, того они не жалят, тому приносят мед. Я птиц играть на сессию, с гитарой вместе с песнею, и здесь для вас играя куплет свой повторю.